суми неправомірних вигод, які призначались для сільського голови, 10,5 тисяч гривень та 43 тисячі гривень для землеупорядника. Наразі сільському голові прокурором області повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вказана особа затримана та перебуває в ІТТ. З ним проводяться слідчі розшукові дії.